Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова. І як завжди о цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми – фітнес-клуб «Фітленд». Акція від фітнес-клуб «Фітленд». Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на 12 місяців за 1850 гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок 050-346-53-38. Полтавець виступить на чемпіонаті світу з дзюдо. 25 серпня Георг Геворгян у Челябинську захищатиме кольори української збірної у найлегшій ваговій категорії серед чоловіків – до 60 кілограмів. Нагадаємо, в останньому перед початком чемпіонату світу рейтингу Міжнародної федерації дзюдо IGF Георг Геворгян у своїй ваговій категорії перебуває на 53-й позиції серед чоловіків. Відреставрований мототрек в Мачухах вперше після 20-річного простою прийматиме змагання. 17 серпня тут відбудеться товариський матч двох мотобольних команд Полтавщини – «Колос» Нові Санжари, «Нива» Вишняки. Металург вже у Полтаві. Сьогодні по обіді команда прибула до духовної столиці України на своєму клубному автобусі з Ірпеня, де тимчасово мешкають донеччани. Підопічні Володимира П'ятенка розмістилися в одному з готелів в центрі міста та виявили бажання випробувати поле стадіону, на якому вже завтра, 16 серпня, їм доведеться протистояти господарям – полтавській Ворсклі. Початок матчу о 7:30. 15 серпня запам'яталося в історії спорту такими подіями. – У 2001 році нині головний тренер команди володаря Суперкубка України серед аматорів 2011 «Нове життя» Олександр Милащенко забив свій перший м'яч у складі збірної України. Того дня Україна у товариському матчі перемогла в Ризі збірну Латвії. Єдиний гол в зустрічі Милащенко забив на 20-й хвилині. Того ж дня у 2010-му на паралімпійському чемпіонаті світу з плавання в Ентховені, Нідерланди, полтавець Дмитро Виноградець завоював золоту медаль у плаванні на 50 метрів вільним стилем. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».